Монтаж форсунок на Mitsubishi ASX 1.8. Форсунки зібрані на отакій рампі. Форсунки фірми Stag W03, роздільні. Довжина шлангів 65, 40 і 65 мм. Шланг фірми Parker італійський. Довжини підбиралися вже на ланцері 10-му. Тут двигун такий самий, то вже не треба целитися сильно. Ставиться датчик тиску, розрідження і температури. Добре його треба змазати по гумі і так акуратно, щоб не підвернулося. Щоб та гумка. Включу світло, щоб було видно. Може забагато. Ну там десь. Гумка, якщо підвернеться, то буде запах газу. І далі 40 см шланга. На останню форсунку вдівається, на четвертий циліндр. Хомути ставляться виключно спецінструментом отаким. Він їх не деформує. Вони зберігають свою форму і властивості. Якщо це робити плоскогубцями, є великий шанс, що вони деформуються. Діаметр жикльора максимально допустимий по таблиці. Таблиця каже 2,6 мм на 23, від 23 до 27 кВт. У нас автомобіль на один циліндр. Автомобіль має 103 кВт. Ось виходить. Якраз покриває діаметр 2,6. Слідуюча стадія, його треба буде понадівати на шланги, які попередньо засверлені в колекторі. Довжина шлангів 20 см. Теж експериментально вони вже вибирались. Ті шланги спочатку вдіваються хомути. Внутрішні форсунки. В попередніх відео, хто не бачив, я зробив, щоб вони крутилися. Спиляв замки на рампі бензиновій. Це дає можливість нормально поставити газові форсунки. Можна взяти трошки масла. Так, мажаться ці плоскогубці. І конусяться на ці шланги. Шланги з запасом, вони трошки виймаються сюди доверху. Це дуже зручно. Все. Просовуємо шланг там, де він буде стояти. І по черзі монтую всі форсунки. Якщо буде впритик шланг, то ви його не змонтуєте нормально. Можна тут ще на сантиметр, не 20 робити, 19. Але я не думаю, що це щось таке критичне. Основне їх зробити одинакової довжини. Ще плюс має бути нормальний прогиб. Щоб вони отут внизу прогнулись добре, щоб не тянули доверху. О. Можна сказати, що от форсунки на місці. Перед тим, як їх закріпити, зразу підключаємо розйоми. Розйоми теж не мішає чуть-чуть пройтись маслом. Він тоді не підвертається. По довжині проводки якраз хватає газової. Ніде ніяка петля не робилась. Так, третій. Форсунки вдіваються по порядку. Другий циліндр. Четвертий. На кожному дроті є номерок. Якщо номерки позлітають, то в схемі, яка дається з газовим блоком, кольори проводів теж вказані, які йдуть до цих роз'ємів. Тобто не є якась проблема.
нових схемах вони вже вказують. І проводку на датчик тиску і розрідження. Так само сюди і проводимо. Теж мазнути обов'язково. Тепер понадівати роз'єми на бензинові форсунки. Доступ обмежений, для того вони і крутились тут. В принципі, можна і не крутити. Да, теж є тут можливість надіти, щоб вже сильно постаратися. Все тут поміщається під кришкою. Далі підв'язати ті форсунки до проводки. Фільтр, і на фільтрі ще шланг, 75 мм шланга до редуктора. На редукторі поміняний вихідний штуцер 135 градусів на 90 і на 12 мм діаметрі. Ставиться отакий фільтр, теж на самозажимних хомутах мікелоровських. Трубка ізоляційна. Тут треба буде підв'язати хомутами, щоб в'язати не за шланг, щоб він не перетирався. Подачі газа фініш. Лишилось розрідження під'єднати. Розрідження під'єднується до цього штуцера і надлишкове стравлювання газу теж. Тут вакуумна трубка підходить, внизу четверка шланг.